У Довженській громаді стартував щорічний обласний дитячо-юнацький футбольний турнір «Віра в майбутнє». Розпочали змагання, продемонструвавши свої вміння на полі, зовсім юні гравці закарпатських футбольних клубів. Сьогодні розпочинається турнір з самих маленьких. Діточки роблять перші кроки в футболі. Хлопчики 2017-2018 рік народження. Зібралося 12 команд з усієї області, представляє місто Ужгород, ФСЖ Ужгород, Дюшор, різні команди Нарцискус, ФК Хуст. Дуже багато команд, представлено практично, розширена вся географія Закарпатської області. Головна мета турніру – реалізувати можливості юних футболістів, мотивувати і дарувати радість сьогоднішньому дні, каже В'ячеслав Шуста. Наша головна ціль у такий важкий час – дарувати дітям радість, щоб вони відпочивали, щоб вони були задоволені, щоб вони хотіли займатися футболом. Дякуючи Богу і дякуючи ЗСУ, хочу окремо подякувати, що ми маємо можливість проводити турнір, розвивати діточок. Низький уклін. Дякуємо. Юні гравці футбольного клубу «Бронька Довге» рік займаються футболом. Кажуть, командою вже посідали перші й другі місця. І сьогодні мають оптимістичний настрій на перемогу. Уже чудово. Готові брати медалі? Так. Юні футболісти кожен намагається продемонструвати свої вміння та злагоджено працювати на загальний результат – перемогу своєї команди. З підтримкою батьків, тренерів, майбутнє за футболом зберігається, каже суддя заходу. Дякуючи Збройним силам, ці діти мають можливість тренуватися. Їх енергетика налаштована тільки на м'яч, на футбол і на все. У мене таке враження, що вони навіть, як кажуть, і сили в них все більше, ніж здається мені, що вони сили. Такий, на турнір перспективний. Дитяча команда футбольного клубу «Хуст» приймає участь у турнірі вже другий рік поспіль. Розповідають, цього сезону до складу команд долучилися і діти переселенців з різних міст Сходу та Центральної України. Сьогодні одну гру виграли діти, одну гру в нічию зіграли і будемо грати потім півфінальні. Діти дуже задоволені, дуже їм подобається грати на трав'яному полі, бо ми переважно, а завжди тренуємося на штучному майданчику. Бігав, забирав м'яч, забивав голови. З Кирилом все почали посувати, а потім він мені дав пас, і я забив. Першу гру виграли, а другу нічия була. Тренер дитячої команди футбольного клубу «Великі Кум'яти» каже, участь саме у цьому турнірі приймають удруге. Турніром дуже задоволені, організація на вищому рівні, діти задоволені. Дуже добре, що всі діти отримають нагороду, то їх заохочує до футболу. То дуже добре, коли в нас такий важкий час в Україні, хоч всякі мероприятия робити, то дуже добре для діточок. Добре, що розвивається футбол. Команда дуже налаштована. Ми як їхали на турнір. Ну, я сказав, що турнір через 2 тижні буде. Кожне тренування. Чи буде турнір, коли турнір, чи можна поїхати, чи всі поїдуть. Діти дуже задоволені, дуже. Закарпатські команди сильні у футболі, тому юні гравці вже на сьогодні мають позитивні результати. Став ліпшим гравцем м'яч. Загалом протягом турніру прийматиме участь 90 команд Закарпатської області. Сьогодні розпочинається 17-й рік, другий турнір розпочинається 2011-й. І так, на протязі 2 тижнів у 7 вікових категоріях буде проводитися даний турнір. І турніру кожна з команд-переможців отримає відзнаку у вигляді медалей та кубків. Ми всіх діток нагороджуємо за участь медальками, призерів відповідні за 1-2-3 місця. Діти отримають кубки у Голд-лізі, у Бронз-ліга, у Сільвер-лізі. Кращі гравці отримують статуетки, кращі гравці за амплуа. Дітки отримують різні солодощі, подарунки. Турнір триватиме 2 тижні. І вже 27 червня Закарпаття дізнається імена юних футболістів, що здобули перемогу на щорічному турнірі.